7 ранку у село Новов'язівське Павлоградського району лунає вибух. Просвистіла ракета і вибух. Я була в домі, да, на кухні якраз, дитина спала. Почула свист, я подумала, самоліт і вибух, і все. І виходжу в зал, а там вікна попадали, все лежить, все, двері поодривало в кімнатах. Потім вийшла на подвір'я, тут теж кріші нема, на сараях нема, все валяється. Росіяни атакували район балістичною ракетою «Іскандер» і 4 крилатими. Внаслідок вибуху постраждала і домівка пані Алли. Вони разом із сином були вдома. Він отут спав на цій кроваті. І от почало воно, він вийшов, а потім зайшов, телефон задзвонив, він взяв. Я чую, щось засвистіло, він каже, я на кроваті, він накрився одіялом. Оце, бачите, ну і там в тій кімнаті, отак кругом везде оце. Та ось, дивіться, і тут ось тріснуло. У Павлоградському районі 8 постраждалих, 1 загиблий. У селі Новов'язівське, на щастя, люди вціліли. Та російська ракета вбила домашнього улюбленця родини, розповідає пані Алла. Одне вбили, кошенятку вбили. Ну, воно ж як летіло, воно десь було, видно, і не живе. У селі понівечено 16 будинків. У багатьох із них побита покрівля та вибиті вікна. Відновлюють у селі всім селом. Приносять дошки, шифер. Ще йдуть роботи по відновленню покрівлі в деяких будинках. Немає на цій вулиці світла, але люди, ну, працюють і пообіцяли нам, що люди будуть вже як ночувати зі світлом, скажімо так. Від російської ракети постраждала і місцева історична пам'ятка – храму майже 210 років. Ці осколки були знайдені в самому нашому храмі. Цей був знайдений прямо на вулиці, прямо біля храму, а цей був всередині храму. Тобто осколки дуже далеко розлетілися і, скоріш за все, що цим осколком розбило нам вітражі, скляні. Деякі ікони пошкоджені, але підлягають відновленню. Одні з головних вціліли, додає отець Владислав. Це одна із центральних ікон. На жаль, рама вціліла, але скло не вціліло. Але, як ми бачимо, що ікона, вона не ушкоджена. І цим самим Бог показує, що він нас любить і чує наші молитви. Місцева влада підраховує суму збитків, повідомляє заступниця голови Юрівської громади. Розгорнутий штаб саме в населеному пункті для того, щоб їх зігріти, обігріти і далі вже їх оприділити десь мешкати. Тому що, ви бачите, у двох населених пунктів практично відсутні умови для проживання. Тому ці всі питання на рівні громади вирішуються. Житло в кого пошкоджено, вони зараз тимчасово мешкають в родичів. Зараз ми працюємо із нашим резервним фондом, працюємо з нашими донорами саме по наданню матеріальної допомоги, по наданню будівельних матеріалів, працюємо з будівельними організаціями, хто по можливості нам оперативно зможе надати таку допомогу. Місцеві налякані, але з вірою у краще. Ми з Костянтинівки Донецької області, я знаю, що це таке, і що це пролетіло, і що це. Ну, для мене це був не, ну, як, іспух, то, що я почула, коли стекла здобіжала, це був, звісно, іспух. А росіянам бажають, щоб воду горіли, да. Скільки людей по винищили. Наталія Богиня, Антоніна Чуйко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».